Ще в минулий раз я знайшов ті гливи. От, вони були меншого розміру. І я їх не брав. Тепер ще знизу з'явився такий от відросток, скажімо так. Ці виросли, оці вже можна взяти. Оці я бачив. Вони були взагалі дуже малі. І отут з'явились. Ті я лишу, звичайно, малі. Ті лишу десь до, напевно, до п'ятниці, якщо вони лишаться, звичайно. Ті маленькі, а оці я заберу. Справа в тому, я ще бачу ще три кущі, яких досить малих. Я зараз збільшу, ось вони. Я, звичайно, міг би залізти на дерево, а дерево повністю сухе. Я боюся, що піді мною гілка не лопнула. Ті гливи не варті мого здоров'я. Так, моє полювання на гливи продовжується. От, на тому дереві, де я знайшов минулий раз, вже були люди, вже позрізали. Тому я вийшов на інше місце, і тут нікого не було. Я знайшов поки що тільки один такий от, скажімо так, зросток. Так? Ну, от є ще один маленький грибок. Оце ми заберемо. Можна якось пробуємо зараз. Звичайно, краще було б ножем. Ну, пальцем ні. Не буде. Ножем зріжемо. Але гарний. Досить гарний. Та. Повезло ще. Повезло ще. Ще знайти отаку от гливу. Вона пахне. Навіть звідси пахне. Фантастично просто. Там ще маленький такий один відросточок. Ну це шикарний просто. І є ще така більш стара, скажімо так. Та вона вже, її видно, що вона старенька. Не знаю, звідси, напевно, я брати, ну, може, щось візьму, але не все. А ця просто шикарна. Шикарна. Забираю також. Так, шикарна штука. Я знайшов нове місце гливи. Ой, глива звичайна. Не знаю, в якому вона стані. Бачу, що деякі є старі, а деякі є не старі. Так, я, хоча гриби і маленькі, але попасти в ліс я вже більше на цьому тижні не зможу. От, тому я їх позабираю. Знахідка гарна, і я піду туди. Я піду на той пень, в дальній кінець лісу, подивлюся. Шикардос. Шикардос. Так, знайшов ще гливу, але вона дуже мала. І зверху, ой, я спробую отак от якось показати. Збирати я її не буду. Хай росте, не знаю, чи виросте вона, чи ні. Але все одно. Гриби тут з'являються. Нехай пізно в цьому році, але з'являються. Так, є ще гливи, трохи підморожені. Сьогодні у нас 27 січня. Ще трохи тут. Брати їх, я не знаю, я їх не буду брати. Вони підморожені. І є ще отут. Трохи тут і маленька.